Вітаю, ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді відбулося засідання у справі про вбивство таксиста Євгенії Курдупель, яке сталося 26 грудня 2015 року. На суд не з'явився захисник одного з підозрюваних Станіслав Борис, тому слухання справи перенесли. Детальніше у сюжеті – Любові Гадомської. Ми знаходимося у Тернопільському міськрайонному суді. Сьогодні тут має відбутися слухання справи про вбивство тернопільської таксистки. На минуле сесійне засідання обвинувачених не привезли. З ними спілкувалися в режимі онлайн. Цього разу обох підозрюваних у вбивстві таксистки Петра Лукача та Олександра Дегтяра із Чортківського СІЗО доправили до зали суду. Учасники судового процесу очікували прибуття адвоката Станіслава Бориса, який є захисником Петра Лукача. Як повідомив суддя Любомир Базан, адвокат подав клопотання. У зв'язку з моєю участю 12, 11, 10, 20 засідання Київського апеляційного суду, я не матиму змоги прийняти участь у цьому засіданні даній справі, тому прошу його відкласти. Державний обвинувач у справі прокурор Марина Чудопалова заявила клопотання про притягнення адвоката Станіслава Бориса до відповідальності. Відповідно до статті 324, якщо в судове засідання не прибув захисник, одночасно причина прибуття, якого є неповажною, суд порушує питання про відповідальність адвоката. Я вважаю, що з повістки вбачається, що в апеляційному суді справа була призначена 16-го, 10-го. Останнє судове засідання у нас відбувалося 1 листопада. Зважаючи на це, коли вирішувалося питання перенесення справи саме на сьогоднішній день, зважаючи на це, адвокат знав і поступив недобросовісно. Вважаю, що зловживає своїми правами. Я прошу суд винести ухвалу щодо адвоката, який не прибув в судове засідання з метою притягнення його до відповідальності. Крім того, вважаю за доцільне з'ясувати можливість заміни адвоката в обвинуваченого Лукача. Захисник матері загиблої Інна Радібова заявила, слухання справи необхідно перенести. Ми сьогодні не можемо продовжити розгляд кримінального провадження в зв'язку з неявкою захисника обвинуваченого Лукача. Я прошу врахувати думку сторони обвинувачення і також прийняти всі необхідні заходи для того, щоб дане кримінальне провадження було розглянуто. Клопотання Інни Радібової підтримали інші учасники судового процесу. Мати загиблої Євгенії Курдупель каже, захисник одного з обвинувачених зумисно затягує розгляд справи. 26 грудня. Буде 3 роки, як розглядається справа. Я вважаю це, що адвокат Борис затягує, так як закон Савченко діє. Їм, звичайно, рахується 1 день за 2. Мені жаль, мені шкода, тому що це моє здоров'я. Я дорогу оплачую, їжджу туди і назад. Можливо, і по тому я сподіваюся, що я буду звертатись в вищі органи, щоб він мені оплатив, повернув весь мій моральний ущерб. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Наступне слухання у справі вбивства тернопільської таксистки Євгенії Курдупель перенесли на 28 листопада. П'ятнадцять маскувальних сіток сьогодні поштою передали студенти історичного факультету Тернопільського педуніверситету для бійців 28-ї окремої механізованої бригади на схід України, повідомив викладач історії Володимир Кіцак. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Це маскувальна сітка розміром 4 на 11 метрів. З вересня вже 5 сіток підготувала із одногрупниками студентка першого курсу історичного факультету Ірина Паньків. Насправді плести сітку досить легко і ти до цього звикаєш. Трошки, звісно, проблеми – це довго плететься і можна сказати, що ти розумієш, що пальці вже відмовляються плести, але, звісно, мозком ти розумієш, що комусь ти може врятувати життя, і, звісно, ти стоїш і плетеш знову. У цьому кабінеті історії студенти заготовляють матеріали та зберігають маскувальні сітки. Одну сітку ми створюємо протягом 5-6 годин, тобто, якщо на один квадратик ми по 2 людей стаємо, 20 чоловік в середньому створюється одну сітку. Ми зацікавлені в цьому, щоб плести її, тому що ми розуміємо, що люди воюють там, а ми хочемо всіма силами якось їм допомогти тут. Професор кафедри історії України Іван Зуляк у 2015-2016 служив у Луганській області. Каже, така допомога підтримує бійців на передовій.
В умовах війни, в умовах бойових, я думаю, що Володимир Миронович, який займається сітками, який вже напрацював технологію, методику, виготовляє сітки не гірші за ті, які, може, десь і заводські, робить дуже хорошу справу, тим більше, що залучається велика кількість студентів, які виховуються певні і почуття, і патріотизм, і небайдужість, якої на сьогодні час дуже багато. Вони використовуються для того, щоб захистити техніку і особовий склад від тих же ж безпілотників, від літальних апаратів, які розвідують, які фотографують місцевість. А з іншого боку, вони захищають, мають, скажімо, і чисто таке практичне значення для того, щоб, якби десь і певною мірою, я думаю, десь від душового снігу. В основному це захист, маскування засобів там пересування, техніки військових. Бригаду, які я служив, то вони відправили більше сотні сіток. Рулон основи, з якої нарізають 15 сіток, коштує 3 тисячі гривень. Її за власний кошт купує викладач історії Володимир Кіцак. Він розповів, що для виготовлення сітки потрібні ще кошти на фарбу. Тканину безкоштовно постачає Залішицька швейна фабрика. Це ми перше передаємо на цю бригаду, і далі в нас є домовлений, що і далі будемо деякий час принаймні передавати на цю бригаду. Сітки цього разу у нас доволі великі. Це 4 на 9 метрів пересічний розмір сітки. 4 на 8, є 4 на 10, як яка в середньому 4 на 9. Ось, класично сітки вистачає однієї сітки, щоб накрити БТР. Тобто, принаймні 15 БТРів нашими сітками з цієї передачі буде накрито. Ті підрозділи, які зараз, а зараз вони, власне, підуть під Мар'їнку Донецької області, стоять в основному по лісопосадках замасковані і, відповідно, під фон той, який, власне, там є, вони би мали ідеально маскувати. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. З 2014 року студенти історичного факультету Тернопільського педуніверситету сплели 250 маскувальних сіток площею 7200 квадратних метрів, які передали на схід України, повідомив викладач історії, доцент кафедри історії України Володимир Кіцак. Шість марок, присвячених 100-річчю завершення Першої світової війни, репрезентували сьогодні у Тернополі в арт-галереї «Коза». Матеріали для їхнього створення підготував тернопільський історик Сергій Ткачов, а намалювала ескізи марок художниця Марія Юрчак. На марках зображені Пилип Коновал, Іван Косак, Осип Ковшевич, Микола Коваль-Медзвецький, Володимир Сальський, Осип Бушкований. Усі вони українці, які отримали ордени іноземних держав за участь у Першій світовій війні. На жаль, не вдалося на цих марках розмістити людину, яка була українця, який був нагороджений Георгіївським хрестом під номером 1 Юхима Чорного Ковальчука з Волинського села Мощаниця. На Україні зараз діє закон про заборону Георгіївської стрічки, хоча цей орден не підпадає, тому що він до 91-го року, і, по-перше, кольори цього ордену абсолютно не відповідають тим кольорам, які привласнила собі, так мовити, група злочинців, я їх називаю не інакше. Вони використовують помаранчево-червоний колір, а на тих георгіївських стрічках Першої світової війни був жовто-чорний. Але ми маємо виконувати закон. Складність полягала в тому, що фотографії старі, поганої якості, такі, які були доступні. З них треба було цю портретну схожість вибрати. І були навіть такі моменти, що Володимир Сальський, він був на одному знімку зображений в одній формі, але він свою нагороду отримав тоді, коли він воював ще в російській армії. Треба було перемалювати цю форму, щоб вона відповідала історичній дійсності. Марки можна придбати лише в їхнього автора Сергія Ткачова. Більше дивіться о 19-й годині. Це вся інформація на цю годину. Наші кореспонденти вже працюють над наступним випуском новин, тому більше про події дня дивіться о 19-й годині.